Це український диктант Національної єдності, писали в Ужгородському науковому ліцеї. Вмотивовані учні з різних куточків України, зокрема і ті, хто через війну покинули рідну домівку. Старанно попрацювали і очікують на результат. Деякі вперше беруть участь у всеукраїнському флешмобі. Перше пишу радіодиктант, мені дуже сподобалося. Це дуже потрібно зараз для нашої країни, бо дуже важка ситуація. І я сподіваюся, що завдяки цьому радіодиктанту ми переможемо цих руських. Школярі долучилися до всеукраїнської акції не лише для перевірки своїх знань. Для свідомого покоління важливо підтримати батьківщину в День української писемності та долучитися до дійства, яке цьогоріч не відбулося б, якби не наші захисники. Взагалі диктант був не таким вже важким, наскільки емоціональним для мене. Чому? Бо згадується про рідний дім, про його запах і про те, що зараз переживають всі ті, для кого дім був справжньою фортецею сили і наснаги. Участь у написанні диктанту Національної єдності взяв голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Ми, як всі говорять сьогодні, це чітко зрозуміло про те, що радіодиктант, він об'єднує всю націю. Ми Україна, унікальна нація, унікальна країна тим, що ми протестуємо ворогу сьогодні. Одній з найбільших країн в світі, яка не може нас зламати, успішно боремося і перемога буде за нами. А радіодиктант покликаний для того, щоб ми пам'ятали про свою національну ідентичність, пам'ятали про те, що нас об'єднує. Перемога буде за нами і все буде в Україні. В Ужгородському науковому ліцеї долучаються до радіодиктанту Національної єдності кожен рік. Це не просто радіодиктант для України, але це об'єднання людей для всіх куточків світу, особливо там, де проживає українська діаспора. 9 листопада ми також робимо конкурс імені Петра Яцика, який сьогодні учні зранку писали. І це так само є стимул для відбудови України, для знання мови, для підтвердження своїх досягнень. Головна мета школи – виховати не просто освічених, а й свідомих та патріотичних громадян України. Ми прагнемо всі миру, і миру якого? В нашій країні. І кожен громадянин, свідомий українець, повинен шанувати традиції, збагачувати культуру, адже це є надбанням народу. Не тільки народу, це наш ДНК нашої нації. Саме тому щорічно відзначаємо написання радіодиктанту. Оксана Кирлик вірить у своїх учнів і впевнена, вони покажуть добрий результат. І я впевнена, що кожен тут з учнів захоче себе перевірити, свої знання. Якщо знайдеться якась помилка, то ми завжди її обговоримо на уроках, адже наші учні не тільки школи, а всі учні України – це свідомі діти, свідомі. І саме ця свідомість і дає їм стимул не тільки писати радіодиктант, а розмовляти українською, вивчати і збагачувати українську мову, українську державу в цілому, відбудовувати і розбудовувати. Цьогоріч тисячам українців з різних куточків світу диктувала відома акторка Ада Роговцева.